старших класів взагалі планують закрити. Хто не зможе довчитися 10-11 класі, розбиралася Олена Бікоєва. Зайві діти або освіта по-новому. Це не кожна громада буде мати. Щоб функціонував ліцей, у нього на паралелі має бути не менше 100 учнів. Чи нове – це добре забути старе? Мені не знаєте, ми повертаємося назад в ті часи. Хай-скул по-американськи або післявоєнні радянські, коли повну середню освіту можна отримати окремо від початкової. Українські батьки б'ють на сполох. З наступного року у школах все може змінитися. Загальну освіту розділять на 3 рівня, а частину старших класів взагалі закриють. Реформу нової української школи запланували ще 2017-го, коли ухвалили закон про повну загальну середню освіту. І вже з 2018-го першачки почали навчатися за новими стандартами, а реорганізація розтягнута у часі на етапи і роки. На західний зразок навчальні заклади ділять тепер на 3 групи. Початкові класи з 1 до 4, від 5 до 9 – гімназії. А от старшокласники від 10 до 12 будуть вже ліцеїстами. Крім назв, нібито нічого нового. Адже і зараз школи різняться за ступенями. Від початкової – це перший ступінь, до старшої – це вже третій. Утім, тривожний дзвіночок пролунав для батьків після новини, що школи, які мають переформувати у ліцеї, попередньо скоротять. Тобто діятимуть старші класи лише у населених пунктах, де проживає понад 50 тисяч людей. Для Тернопільщини це справжня проблема, адже це сільський регіон, тож учням доведеться обирати – покинути навчання або щодня їхати за кілька десятків кілометрів до нової школи. На сьогодні ми не маємо положення про ліцеї, яке мав би затвердити Кабінет міністрів, і ми могли б оперувати таким положенням, розуміти, що має бути, які штатні одиниці мають бути у ліцеях, як вони функціонуватимуть, як вони фінансуватимуться. Восьмикласник Віталик з Маріуполя хоче стати програмістом. Якщо не поступлю в ліцей 10-11 класи, то я не стану програмістом, не получу вище образування, моя мечта розрушиться. І хоча до переходу у старший клас синові ще рік, батько непокоїться вже зараз. Школи так переповнені, тому що багато школи позакривались. Если будет это в другой школе, возможно, даже мой ребенок действительно не попадет. Нині в Маріуполі працюють 4 ліцеї. Аби туди потрапити, треба готуватися заздалегідь. Щоб вступити до ліцею, потрібно на даний час здати як мінімум 2 іспити. В ліцеї профільне навчання, тому діти здають іспити з профільних предметів, які вони в подальшому хочуть поглиблено вивчати. Загалом у місті працюють 65 шкіл. Там навчаються майже 40 тисяч учнів. Та скільки з них залишиться поза бортом, як і у Тернополі, освітяни поки не знають. Тим часом у Міносвіти запевняють, усі зміни відбуватимуться поступово, а усі діти матимуть змогу довчитися. Діти, які пішли в перший клас у 2018 році, вони 10 класу досягнуть у 2027 році. А реорганізація закладів і затвердження статутів, вона відбуватиметься до 2022 року. Тобто це нічим не загрожує тим дітям, які вчаться зараз. Всі будуть отримувати освіту, як і отримали. Натомість батькам у школах столиці вже оголосили про скорочення шкіл зі старшими класами. Вже з наступного навчального року лише у Дарницькому районі Києва 25 шкіл не набиратимуть учнів у 10 класи. Адже з 1 вересня їх перетворять на гімназії. Тобто діти навчатимуться там лише до 9 класу. Київ, Дарницький район, школа 316. Объявили всем, что все школы теперь становятся гимназиями и что обучение в них теперь будет только с 1 по 9 класс. Теперь все ученики после 9 класса должны идти учиться в колледже или лицее, где учеба платная и сумасшедший конкурс. Дарницький район – это огромная территория, где примерно 400 тысяч жителей. Куди тепер відправити дітей навчатися, батьки не знають. Принимать детей в 10-11 классы будет разрешено только 10 лицеям района по специальным программам обучения, которые на сегодня под завязку заполнены своими учениками. И принять к себе выпускников 9 классов еще из 25 школ просто не в состоянии.
У Міносвіти рахують інакше. За останні 30 років в країні дітей за партами поменшало удвічі. Школи спорожніли, і щоб не витрачати бездумно бюджетні гроші, запроваджують реформу. Щоправда, як її втілити і розібратися, де класи закривати, поки й самі не знають. Їх треба просто заспокоїти, що всі діти, які у нас вчаться в системі загальної середньої освіти, вони її обов'язково отримують. І більшість з них отримує її в тих закладах, де вони вчаться зараз. У Міносвіти кажуть, час ще є, тож зараз працюють над вдосконаленням закону про освіту. Щоправда, віри в обіцянки у батьків – обмаль. Олена Бікоєва, «Деталі тижня».